у новому музичному сезоні. Особисті історії. Я хочу, щоб люди чули це. Про які раніше ніхто не знав. І мене дуже багато за це ненавиділи. І це тільки вершина айсберга. Щирі емоції. Це ж ваша настояща фамілія? Да, настояща. Не думав, але не придумав. Відверті почуття. Що ти зробив з ним? Мені треба було кричати. Це страшно. Маски були зброшені. У програмі «Іду на ти» у п'ятницю о 19:45 на ТВ5.